Від цього проєкту, який зараз розглядається, чого ще можна очікувати регіонам, і зокрема і Запорізькій області? Цей бюджет передбачає продовження процесу децентралізації, по-перше. По-друге, в ньому буде закладено достатньо коштів на завершення будівництва запорізьких мостових переходів. Наприкінці цього року має відбутися відкриття першої частини вже вантового мосту, який з'єднує набережну магістраль та острів Хортиця. І, скоріш за все, буде фіналізовано Балковий міст. А наступного року, у другому кварталі, має відбутися повне відкриття другої частини ще й вантового мосту. Тобто весь комплекс мостових переходів буде побудовано нами за ці 3 роки. Ще невідомо, чи це буде окрема стаття у бюджеті, яка буде передбачати фінансування мостів, чи воно буде закладено в загальну державну програму будівництва мостових переходів, але точно є інформація, що з мостами все буде добре. А сума вже відома, про яку суму йдеться? Загальна сума на будівництво мостових переходів, наскільки я знаю, складає приблизно 11-12 мільярдів гривень. Точно сума, яка буде закладена у 2022 році, ще невідома, тому що невідомо, скільки буде коштів використано вже в цьому році. Тому ми поки що не можемо про це казати остаточно. Також, наскільки я знаю, будуть продовжуватися державні програми, такі як велике будівництво, будуть продовжувати будувати дороги, і поступово буде вже відхід від магістральних доріг до доріг в населених пунктах або між селами, тобто там, де людям зараз теж потрібно їздити, а дороги не ремонтувалися дуже-дуже багато років.